Рекордне число бажаючих та таке ж державне замовлення. Цьогоріч до лав Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького поступило 3,5 сотні курсантів. З першого дня першокурсники займаються у польовому навчальному центрі. Спершу курсанти мають вивчити техніку безпеки за кількома напрямками. На даній навчальній точці проводяться заняття щодо дотримання заходів безпеки при користуванні транспортними засобами та при перевезенні персоналу на бронетехніці, в тому числі бронеавтомобілях. Дане заняття спрямоване в першу чергу на ознайомлення особового складу з небезпеками, які виникають при транспортуванні особового складу даними видами техніки, а також на дотриманні основних заходів щодо запобігання травмування та ушкодження особового складу. Окрім хлопців, до академії вступило кілька десятків дівчат. Дарина із Хмельницького каже, з дитинства мріяла носити погони. Тепер мрія здійснилася. Захотіла боронити кордони України, боронити честь України. Захотіла, щоб батьки мною пишалися, та й Україна в цілому пишалася, які прикордонники у нас в країні. От Віталіна пішла кроками своїх батьків. Вони військові. Дівчина не шкодує, що змінила підбори на спецвзуття. Батьки в мене військові, це раз. По-друге, 3 роки назад, як відомо, сталася така подія, я побачила по телевізорі програму, репортаж. Було багато втрат, і тоді я вирішила, що стану військовослужбовцем. Берці і каблуки одне й те саме. Навчають тут і техніці безпеки зі зброєю, адже курсанти бачать та користуються нею чи не кожного дня. В нинішніх умовах під час проведення антитерористичної операції вогневій підготовці приділяється дуже велика увага, і в нинішніх умовах курсанти перших, других, третіх, четвертих курсів досить часто здійснюють виїзди, злагодження і використовують зброю практично. Такого роду заняття триватимуть близько місяця. Далі будуть навчання в стінах прикордонної академії. Максим Посполіта, Антон Чапалда. Новини телеканал ТІ8+.